Друга половина листопаду. Сільгоспвиробники відзначають своє професійне свято. Час, коли всі жнива позаду і треба підбивати підсумки. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький вітає і нагороджує аграріїв. Каже, абсолютно всі працівники цієї галузі – герої. Не покинули землі, встояли і щосили боролися за нові врожаї. Ніхто не зупинився, ніхто не здався. Навіть під обстрілами, між мінами, між снарядами ми засіяли практично 95% земель, пахотних земель Сумської області в порівнянні з 2021 роком. І дійсно це велике досягнення, велика вам вдячність за ту роботу, яку ви робили, особливо під час часткової окупації області, під час блокування доріг. Ми зробили з вами насправді неймовірне і для когось неможливе. Це були складні часи і пошуку посівного матеріалу, і добрив, і організовували процеси, хтось кимось якось обмінювався, організовували роботу спільно з військовими, з прикордонниками, обробіток земель і так далі, переробка сільгоспродукції. Це для нас важливий ваш вклад, для нас важлива роль кожного працівника, починаючи від механізатора, тракториста і простого агронома, закінчуючи керівниками, власниками підприємств. Вам шана, вам вдячність. Голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко приєднується до привітань. Говорить, з такими людьми, як наші аграрії, не страшно йти у будь-який бій. Аграрії – це люди, які, ну, я вам скажу, я немного зв'язаний з аграрією. Люди, які, ну, все життя віддають землі, нашій землі. Вбирають урожай, кормлять нас. Петро Леляков – керівник аграрного підприємства Знобновгородської громади. Їх поля в 500 метрах від рашистського кордону. Показує на фото, що накоїли агресори. Тому цьогорічне професійне свято просто зі сльозами на очах. Було важкувато, не було ні засобів, не було де придбати ні насіння, ні засоби захисту рослин, ні пальне. Але якось воно гуртом все вийшло. Засіяли всю землю, яку обробляємо. Але зібрати все не вдалося. Є поля заміновані після обстрілів, обстріляли господарства, склади, вагову. Але маємо надію, що з усім важкувато, але з усім впораємось. Сільгоспвиробники кажуть, для них завжди їх професійне свято було як перший Новий рік. Нині не до святкувань, але і руки ніхто не опустив. Сьогодні аграрії мають потужну техніку, тільки будуть морози, все буде робитися, все буде роблено, мають свої електростанції, які можуть забезпечити свої сушилки електростанції. Мають сьогодні альтернативне паливо, на всіх сушилках нема сьогодні однієї сушки в області, що вона працювала на газу, на дорогому. Вони всі працюють на щепі, на пілетах, на всякому альтернативному паливі. Тому все зроблено вже, аграрі підготовлені для того, щоб лише трошки погоди і все буде добре. Перемоги. І перемоги. Генеральний директор ТОВ «Ряснянський ворожба Латінвест» Микола Штукін говорить, окупанти накоїли біди, але вони встояли, люди працюють. Проблема тільки у війні. У свій час село було окуповано 20 днів і з підприємства вигнали техніку в Росію 11 одиниць техніки. Тому зараз ми не допускаємо цього і техніка знаходиться в іншому місті, вважаємо, що в безпечному місті. Тим більше, що ми закінчили всі польові роботи і зараз вона вже становиться на зберігання, на зимове зберігання. І якщо потрібно буде весною, то вона приїде і буде далі працювати. Але нам потрібна перемога. Аграрії проявили свою мужність, проявили в деяких випадках сміливість і відданість своїй праці. І ті показники роботи, а це і посівні площі, і догляд за сільськогосподарськими культурами, і збирання, рівень врожаю.
врожайності, вони не поступаються минулорічним показникам. Часи дійсно складні для багатьох, і дійсно більшість фермерів Сумщини постраждали від збройної агресії в тій чи іншій мірі. Якщо взяти там окуповані території або райони, де зараз ідуть бойові дії, там ще, на жаль, гірше для виробників сільськогосподарських. Те, що відбулося, і те, що Сумщина вистояла, це в тому числі завдяки цим сільгоспвиробникам, хлопцям, дівчатам, які, незважаючи ні на що, продовжували працювати, особливо це складно в тваринництві, тому що там потрібен постійний догляд. І дійсно вони зробили дуже багато, в першу чергу для харчової безпеки як області, так і України в цілому. Чому? Скільки прикладів були, коли фермери не виливали молоко, як деякі розповідали, вони їх просто роздавали людям. Люди, не було хліба, але було молоко, там були якісь іще продукти харчування, ті, що от швидко псуються, але вони є в великій кількості, і це багато в чому завадило там проблемам з голодом під час окупації деяких районів або під час оборони того ж міста Суми, міста Охтирки. Робота у сільському господарстві ніколи не була простою, але всі аграрії, як один, говорять, все можна здолати, потрібна перемога. От тоді і професійне свято можна буде відзначити по-справжньому. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький отримав почесну грамоту Верховної Ради України, яку вручив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Ця державна відзнака ефективної роботи всієї потужної команди Сумщини – військових, волонтерів, добробатівців, журналістів, правоохоронців, рятувальників, лікарів, педагогів і кожного жителя нашої області, який боронив її від ворога і тепер укріплює оборону і відновлює зруйноване росіянами, зазначив Дмитро Живицький. Голова Сумської ОВА подякував спікеру Верховної Ради України і всім сумчанам та пообіцяв зробити ще більше, щоб російська наволоч більше ніколи не порушила наші кордони, щоб Сумська область відновлювалась і розвивалась, і щоб кожна людина почувалась безпечно і якнайскоріше ми здобули перемогу. Діабет – це хвороба, що може раптово з'явитись у людини, а внаслідок війни та стресу в українців його діагностують ще частіше. Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом проходить 14 листопада і вперше був проведений Міжнародною діабетичною федерацією та Всесвітньою організацією охорони здоров'я у 1991 році. Раніше, коли в нас був нормальний ритм життя, ми проводили у цей день завжди конференцію таку масштабну для наших пацієнтів, де пацієнти мали можливість поспілкуватися з лікарем, послухати лекції провідних фахівців з усіх спеціальностей, отримати якісь поради, поспілкуватися один з одним навіть. І це завжди були дуже такі масштабні мероприятия. На ці заходи завжди залучалися різні фахівці суміжні, це і невропатолог, офтальмолог, судинний хірург, нефролог, кардіолог. Тобто це було таке... Такий заход, на якому можна було отримати дуже-дуже багато відповідей на всі запитання. Ну, останнім часом ковід, потім війна, і ці заходи ми вже не проводили три роки. Тому пацієнти трішки остались обмежені інформацією, і я хочу цю інформацію надати їм сьогодні. За останні 10 років на Сумщині кількість хворих з діабетом і тих, хто отримує інсулінну терапію, зросла у 2 рази. Загалом хворих у Сумській області на цукровий діабет зараз більше 35 тисяч. 5,5 тисяч з них отримують інсулінотерапію. Це 270 дітей і 15 вагітних на сьогодні. Є основні 3 види діабету. Діабет першого типу, інсулінозалежний, він виникає тоді, коли організм не виробляє, тобто виникає абсолютний дефіцит інсуліну. І розвивається це раптово, хворіють діти і молоді люди.
Діабет другого типу, він виникає тоді, коли організм не виробляє або не використовує повною мірою інсулін. Цей тип діабету найпоширеніший. 90% усіх випадків діабету – це якраз цукровий діабет другого типу. Окремо ще виділяють гестаційний діабет. Це діабет, який діагностують у період вагітності. Лікується легка форма гестаційного діабета дієтою, важка форма – тільки інсулінотерапією. Таблетовані засоби у вагітних не застосовуються. Причини виникнення діабету першого типу вивчені недостатньо, і тому запобігти захворюванню майже неможливо. Водночас достеменно відомо, що більшість випадків діабету другого типу пов'язані з надлишком ваги, також браком фізичної активності, шкідливими звичками, і тому можна запобігти розвитку діабету другого типу у 80% випадків. При виявленні симптомів діабету потрібно негайно звертатись до лікаря, бо зволікання може згубно вплинути на стан здоров'я людини і навіть призвести до летальних наслідків. Це надмірне сечовиділення, спрага, постійне відчуття голоду, втрата ваги або зайва вага при діабеті другого типу, постійне відчуття втоми, погіршення зору. І у пацієнтів з діабетом уже з самого початку захворювання високий ризик розвитку ускладнень з боку нирок, серцево-судинної системи, з боку нервової системи і очей. Як я вже казала, попередити розвиток діабету першого типу практично неможливо, адже причини його досі не вивчені до кінця. А от профілактика діабету другого типу полягає у простих заходах із підтримки здорового способу життя. Окрім генетичних чинників, ризик появи діабету підвищують чинники, пов'язані зі способом життя. Це малорухливість, незбалансоване харчування, надмірна вага. Водночас здоровий спосіб життя може допомогти попередити розвиток діабету і навіть сповільнити прогресування хвороби, якщо вона вже є. Щоб вберегтися від діабету другого типу, достатньо досягти нормальної ваги тіла, бути фізично активному, дотримуватися здорового харчування і утримуватися від шкідливих звичок. Ситуація з діабетом контрольована, препарати інсуліну в наявності є, говорить Жанна Співак, лікар-ендокринолог вищої категорії. Ці препарати відпускають майже 11 тисяч аптек по всій країні. Тобто отримати свої ліки пацієнт може у будь-якій аптеці, незалежно від того, у якому закладі чи регіоні України йому виписали рецепт. Дізнатися адреси аптек, що відпускають інсулін, можна за номером контакт-центру Національної служби здоров'я України 1677 цей номер. Безоплатно можливо одержувати абсолютно усі види інсуліну за умови рівня глікозильованого гемоглобіну до 7,5%, тобто за умови ідеальної компенсації діабету. Це робиться в першу чергу для мотивації пацієнтів, щоб вони краще керували своїм діабетом, досягали компенсації, чим запобігали розвитку ускладнень та покращували якість свого життя. На сьогодні наша область на 100% забезпечена всіми видами інсуліну, вони доступні у аптечній мережі. А також сформований місячний резерв інсуліну за рахунок гуманітарної допомоги. Ми завжди раді надавати консультації, допомогу своїм пацієнтам. Ми доступні у будь-який час, тобто з любими проблемами звертайтеся в поліклініку обласної лікарні, в наше стаціонарне відділення, і ми вирішимо всі ваші питання. Діабет – це серйозна хвороба, але з цим діагнозом людина може довго і повноцінно жити. Діабет – це не вирок, це просто новий спосіб життя. І ті, хто навчився жити з діабетом, керувати своїм діабетом, навіть програма є «Керуй діабетом», це така лінія підтримки, гаряча лінія підтримки для пацієнтів. Ті люди, які цього навчилися, вони живуть дуже довго і досить сохранно і без ускладнень. Нещодавно в нас була жінка у відділенні, яка хворіє діабетом з 1974 року. Тобто вона пройшла майже усі інсуліни, які існували взагалі в природі. І жінка дуже-дуже сохранна з мінімумом ускладнень.
Лікарі радять слідкувати за станом свого здоров'я та при виявленні перших симптомів негайно звертатися до сімейного лікаря. Цьогорічний конкурс «Всесвіт очима дитини» назвав своїх переможців. Юні конкурсанти представили на суд журі більше 100 різноманітних за тематикою робіт. П'ятеро визнано найкращими. В конкурсі взяли участь більше 50 юних сумчан віком від 7 до 17 років. «Всесвіт очима дитини» – це творче змагання щорічне. Але 2022 рік складний і трагічний. Організатори кажуть, до останнього не знали, бути конкурсу чи ні. У нас були сумніви. Ми думали, чи потрібно це. Чи є діти, чи є роботи, чи актуально, чи на часі. І почали телефонувати керівникам, педагогам, членам журі, нашим співорганізаторам. І почули однозначно так. Сьогодні дорослі не сумніваються, прийняли вірне рішення. І хоча конкурсантів цьогоріч менше, ніж минулі роки, їх роботи, каже народний художник України Олександр Черезниченко, неймовірні. Якість виставки вийшла дуже гарна, просто дуже гарна. Юні конкурсанти представили на суд журі більше 100 різноманітних за тематикою робіт. Це живопис, графіка, декоративний розпис, народна іграшка, вишиванка, кераміка, в'язання, бісероплетіння тощо. Одна з переможниць конкурсу Анастасія Радченко каже, вишивка – це її заспокійливе і натхнення, захоплення якому вже багато років. Займаюся я в палаці дітей та юнацтва вже 11 рік. Починала я з простих робіт, серветок, мішечків. Сьогодні я представила рушник. Сорочку та сукню власноруч вишиті саме на мені. Сукню я вишивала червоним кольором, бо це колір життя, колір енергії, який надихає мене працювати надалі. П'ятеро переможців конкурсу отримали нагороди. Ще 20 конкурсантів було відзначено подарунками від Сумського міського центру соціальних служб. В Сумах ситуація з електропостачанням залишається незмінною. Діють планові відключення за графіком. Трапляються і аварійні. Сумський міський голова Олександр Лисенко пояснює, Суми – область в числі 7 регіонів України, які змушені через пошкодження ворогом інфраструктури економити електроенергію. І саме «Укренерго» керує подачею світла, надає графіки відключень, коригує енергопостачання регіонами. Знову у нас запрацювали планові графіки, але позавчора була у нас дуже складна ситуація. У нас на 12 годин були впроваджені аварійні графіки, 10 черг були вимкнені на 12 годин, додатково до графіків планових. Це дуже була складна ситуація, було величезне обурення населення. Я повідомляв про це на своєму фейсбуці, відписувався, спілкувався телефонами з мешканцями різних мікрорайонів, там, де було виключення, відповідно. Друзі, я ще раз всім пояснюю, що міська влада не вимикає. Навіть обленерго в деяких випадках, коли стосується аварійного виключення, обленерго не вимикає. Вимикає напряму «Укренерго». І роблять вони це тому, що щоб зберегти нашу енергетичну систему. Енергетичну систему, зокрема, нашого міста і всієї області. Також міський голова Сум зауважує, опалювальний сезон розпочався дещо пізніше в часі, та нині обласний центр з теплом. Проблемні моменти є, але вони поодинокі. Запущені були не всі будинки, там, де були аварійні ситуації, там, де були гідроудари за вимкнення, відключення і включення електрики, там були проблемні моменти. І вже можу сказати, що на сьогодні тільки два будинки залишилися на їх території, всі будинки, а два будинки залишилися на території Копакського мікрорайону. Це КППВ, які включилися з 1 листопада бюджетною сферою, і з 3-го вже житловий фонд вони почали підключати до опалення. І у них 280 будинків, і на сьогодні майже всі будинки з опаленням, єдине, що два аварійні. Ми над цим працюємо, я думаю, протягом двох днів питання буде вирішено. І також ще стосується 18 будинків, це двоповерхові будинки, які не мають управителя, не мають старшого будинку, не мають ОСББ. Ні з ким опрацювати питання щодо подачі теплоносія в ці будинки, тому що треба відкривати відповідно запірну арматуру, і це повинен робити власник будинку. В Сумах з проїжджих частин вулиць приберуть габіони. Влітку їх встановили за рекомендацією військових. За їх же дозволом ці вуличні укріплення будуть перенесені з центральних вулиць міста у місця вірогідної необхідності.
Хотів би пояснити, вже вчетверте я пояснюю ситуацію по габіонам. Я хочу пояснити, що міська рада не була ініціаторами встановлення габіонів. Ми не витрачали жодної копійки на придбання або встановлення габіонів. Ми допомагали технікою в деяких випадках, але ініціатива, ми зрозуміли, чому їх встановлювали і чому ми не були, в принципі, проти, тому що це було в ті часи, коли на Харківському напрямку був дуже було складна ситуація. І не буду казати, з якого напрямку, але трошки майже, ну, дуже близько від нашого міста планувалося вторгнення, чергове порушення кордону, і ми мали цю інформацію. Я розумію, що військові мали цю інформацію, і вони прийняли рішення все ж таки посилити внутрі нашого міста, внутрішню таку охоронну мережу. Це не тільки будування блокпостів навколо міста, чим займається саме Сумська міська рада, ми цим займаємося, але також і посилення для позицій поліції, облаштування таких переходів біля габіонів. Вони були встановлені для позиції для поліції. Чому ми зараз хочемо, в принципі, змінити трошки цю ситуацію, трошки облегшити рух по нашому місту, тому що, по-перше, ми спілкувалися вже тричі з військовими, вони не наполягають на тому, щоб вони зараз залишалися саме на цих місцях, тому що ситуація покращилася, і ми можемо зараз, відповідно, перенести їх з центральної частини міста на окраїни. З урахуванням наближення різдвяно-новорічних свят, міський голова поспішає висловити свою позицію щодо встановлення ялинки на центральній площі міста і проведення будь-яких святкових заходів. На мою думку, це можна відтермінувати до після перемоги. Я думаю, що ми відсвяткуємо ще не один рік після перемоги і будемо це дуже урочисто робити. А саме на сьогодні, я думаю, все ж таки треба зекономити кошти. І ці кошти, які ми знімаємо з встановлення всієї процедури, встановлення, утримання і святкування новорічних свят і встановлення новорічної ялинки, направити сьогодні на підвищення обороноздатності і також на допомогу нашим хлопцям, і в тому числі і пораненим, які сьогодні лікуються в наших лікарнях. Із нагоди прийдешнього свята телевізійників сумський міський голова Олександр Лисенко відзначив телеканал АТВ і побажав, щоб колектив під керівництвом Олександра Тимецького розвивався і продовжував мати активну позицію в інформаційному просторі міста та області. В управлінні праці та соціального захисту населення продовжується робота по виплаті населенню різних видів державних допомог. Про це відзвітувала начальниця відповідного управління Антоніна Наймитенко. Проведено нарахування друге стоному одержувачу за листопад на загальну суму 297 тисяч гривень. Управління соцзахисту закуповує паливну деревину для населення. Продовжується робота з придбання твердого палива. На сьогоднішній день заключено договір на 2 мільйони 478 тисяч 600. Це 459 домогосподарств. Упродовж листопада-грудня отримає по 4 куби деревини паливної. І на загальна кількість деревини до громади зайде 1836 кубів. За словами Антоніни Наймитенко, кількість цієї деревини буде недостатньою. На жаль, на сьогоднішній день це не задовольняє всіх потребуючих. На сьогоднішній день у нас ще черга близько 500 домогосподарств. Міський голова наголосив на необхідності прискорити процес доставки дров до Шосткінщини. До професійного свята телевізійників військові запросили сумських представників засобів масової інформації на один зі своїх полігонів. Генерал-майор, командувач оперативно-тактичним угрупуванням Суми Олександр Нестеренко привітав працівників телебачення з професійним святом і подякував за співпрацю. Користуючись нагодою, хочу вас привітати всіх, вас, ваших колег, всіх тих, хто має відношення до працівників телебачення та радіо з професійним святом. Це дуже важливо завжди було, коли є порозуміння і представники засобів масової інформації доводять до суспільства і висвітлюють всі заходи повсякденної діяльності, весь побут військових і військовослужбовців, особливо зараз, коли йде в державі війна, це дуже важливо, щоб
рідні, близькі бачили своїх героїв, як кажуть, от, в засобах масової інформації. Тому ще раз, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з професійним святом, побажати міцного здоров'я, професійного зростання професійної кар'єри. Хай всі ваші мрії збуваються, хай Бог оберігає, удачі вам, разом до перемоги. Слава Україні! На полігоні ознайомили працівників телеканалів із деякою зброєю, що використовується військовими, та продемонстрували постріл з гранатомету. Постріл! Телевізійники цього дня подякували військовим за їх мужність та відвагу. Перемога – це єдине, чого прагнуть всі українці, як військові, так і цивільні. Відомий український гурт «Пробас Харді» розпочав благодійний тур університетами України. Вхід вільний. У фоє – скринька для донатів, де кожен може фінансово підтримати ЗСУ та митців. 80% зібраних коштів гурт передає військовим. Ще одна місія – це збір коштів на потреби ЗСУ. До нас звертається насправді дуже багато різних бригад. Ми не можемо відмовляти, ми збираємо ці заявки, потім намагаємося якось їх виконати. І от зараз в нас декілька бригад, у нас є потужні заявки, типу на автомобілі ми збираємо, і є не дуже потужні, але дуже потрібні. Це і колеса, і резина, і що там на зараз, сапоги, ну дуже багато всього. Тому, якщо у вас є настрій підтримати ЗСУ, ми тільки за, все буде, можна буде знайти в наших соцмережах, все буде зроблено правильно. І одна дівчинка телефонує, вона займається також волонтерством, ми щось поспілкувалися по справах, і вона каже: слухай, все, типу, буває, немає часу. Потім передзвонює, каже: слухай, я дещо хочу тобі сказати. Я кажу: що? Вона каже: дякую. Я кажу: ти що, протелефонувала сказати мені дякую? Вона каже: слухай, зараз так багато всі роблять, і ну не всі кажуть дякую, я хочу просто подякувати. І знаєте, те, чого ми сьогодні почали з вами, сьогодні буде просто дуже багато казати подяк, тому що ну, це наразі важливо. І я від себе, надихаючись тією дівчиною, хочу сказати дякую вам за вашу позицію, за те, що ви є. Я хочу подякувати ЗСУ, за те, що ми з вами зараз можемо спілкуватися, слухати музику, взагалі просто дихати. Я хочу подякувати кожному волонтеру, хто є в цьому залі, хто є зараз в інших країнах. Дуже багато людей нам допомагають. Повірте, ми були за кордоном, ми знаємо ну, просто такі історії, що навіть взагалі. Тому просто дякую, просто тримаємося і все буде супер. Студенти – це майбутнє України, говорить фронтмен гурту. Тож саме їм і вирішили присвятити цей тур. Молодь, в свою чергу, не залишається осторонь. Пані Софія, студентка СУМДУ, каже, завжди підтримує благодійні ідеї. Я підтримую всі заходи, які проводяться на благодійність, і завжди готова підтримати нашу Україну, і завжди доначу на ЗСУ. Прийшла зі своїми друзями, хочу підтримати виконавців, які вирішили благодійно допомогти нашому військовим. Для відвідувачів концерту гурт підготував композицію «Пишаюся тим, що я українець», якої ще немає на цифрових платформах. Концертний тур пройде ще у 8 містах України та завершиться 25 листопада у Львові.